Яна Ковач робить фото на тлі хатинки в Ужгородському скансені. Про день селфі в музеї дізналася із соціальних мереж. Мої фото виглядають, ніби я в якомусь селі, надзвичайно старовинному. На фоні цих красивих будиночків. Погода сьогодні досить посприяла цьому. Вони виглядають чудово, неймовірно. Біля дерев'яного будиночку сфотографувався Володимир Галатиба. Давно вже планував сюди зайти в скансен, але все не було часу, а зараз якраз трапилася така нагода, що можна зайти і познімати селфі. І ось я тут. Людей, які хотіли взяти участь в акції, до скансену впускали безкоштовно. Для цього потрібно було підійти до каси та сказати «День музейного селфі», розповіла старша наукова співробітниця Ярміла Басараб. Необхідно зробити фото на фоні улюбленого об'єкта або об'єкт, який сподобався, експонат, опублікувати її в соціальних мережах із певними хештегами. Ми їх написали на музейній сторінці, щоб ми могли просто відслідкувати всі селфі, які зроблені в музеї. І далі таким методом відбору, де найбільше лайків, отримає ця людина музейний подарунок. І таку акцію запровадили для того, щоб підтримувати і розвивати взагалі цікавість до музею. Переможців, за словами Ярміли Басараб, визначать за 2 тижні. Нагадаю, музеям «Просто неба» дозволили працювати в період локдауну. До його закінчення в Ужгородському скансені виставкові зали будуть зачинені. Будиночки ж відвідувачі оглядати можуть. Марія Лукей, Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.